акценти. Я Наталія Семенченко. Вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, ще у 2008 році Україні було обіцяно членство у НАТО. А сьогодні ескалація конфлікту на сході змушує Київ ще активніше шукати підтримки Північно-Атлантичного альянсу. Про співпрацю з НАТО та воєнну загрозу говоримо із нашими гостями сьогодні. В студії представник президента в Конституційному суді, член Комітету Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський та народний депутат опозиційна платформа «За життя» Олександр Качний. Я вітаю вас, шановні гості. Тож, зразу почнемо. Сьогодні президент відкрив форум, присвячений безпеці країни, який триватиме 3 дні. Перелік питань обширний – від членства в НАТО до внутрішніх питань безпеки на митниці та інформаційного простору. Ми з вами будемо говорити сьогодні про НАТО. Українські експерти та урядовці вважають, що перехід на військові стандарти НАТО посилить обороноздатність країни та пошле правильний політичний сигнал. Це дійсно так? Скажіть, будь ласка, які ви покладаєте надії щодо співпраці з НАТО? Звичайно, адаптація українських збройних сил, взагалі сектору безпеки і оборони до стандартів НАТО, вона суттєво підвищить обороноздатність нашої країни, здатність реагувати на ті загрози, які виникають періодично, на превеликий жаль, між Україною та її східним сусідом. І тому, звичайно, Україна має зробити максимум для того, щоб адаптувати українське законодавство, українську систему управління збройними силами до стандартів НАТО. І я хочу сказати, що в цьому напрямку за часи президентства Зеленського зроблено дуже багато, я можу навіть цифрами назвати. Станом на 2019 рік було Україною адаптовано 196 стандартів НАТО, а за ці 2 роки, на даний момент, ми вже маємо 292. Тобто дуже такими гарними темпами Україна наближається до тих критеріїв, які дозволяють їй вже безпосередньо ставити питання про членство в НАТО. Добре, я вам дякую, Олександр. Скажіть, будь ласка, дійсно ми наближаємося, адже членство, ну, принаймні, зараз ми маємо вибороти ПДЧ, та, план дій до членства, так? Ми ще його не отримали. Але навіть якщо ми його отримаємо, там вже ж не означає, що ми зразу станемо членами НАТО. Ну, цілий ряд стран від 12 до 15 років чекали. Я про це починаю, там, в Хорватії та і далі. Ну, давайте ми будемо розглядати немножко цю ситуацію більш трезво і приземлено. От. Для чего нужно сейчас Украину принимать в НАТО? Какие-то же должны быть причины. Вот начнем с того, когда вообще нам начали обещать ПДЧ. Это 2008 год, приезд младшего Буша в Украину. Это, кстати, последний приезд президента Соединенных Штатов на территорию Украины. После этого тут ни разу его не было. Он тогда пообещал нам возможность получения. То есть открыл дверь к ПДЧ, так можно сказать. А потом уже дальше, может быть, могли бы нас и принять. Так вот, с 2008 года уже прошло больше, ну, там, 12-13 лет. И мы все стоим на пороге обещаний этого ПДЧ. Но давайте будем рассматривать Украину как страну, которая, ну, нужна или не нужна она сейчас этому большому альянсу. Если мы говорим, вона альянсу, да, мы же говорим, чи альянс? Ну, то, что мы все время говорим про альянс, и в Конституции это приняли, тут уже спора нет. А мы сейчас говорим о том, нужны ли мы им. Ну, первое, мы страна нестабильная. Нестабильная в том плане, что та ситуация, которая внутри нас, это высочайшая коррупция, бедность. И олигархат, который сейчас богатеет каждый год, он становится все богаче. То есть маленькая прослойка общества становится более богатой, а большая часть страны становится более бедной. То есть постоянная нестабильность и возможность каких-то революционных переворотов каждый раз может возникать в такой стране. Второе. Для чего нужно напрягать ситуацию с Российской Федерацией по введению нас в НАТО, если мы и так предоставили все возможности для стран НАТО, для Соединенных Штатов Америки, Великобритании по военному присутствию на нашей территории? Это и разрешение строительства баз, это и возможности размещения здесь войск. Почему размещение войск и любого контингента? Потому что у нас каждый год подписывается на 365 дней так называемые военные учения с НАТО.
То есть они на протяжении года имеют возможность, согласно этого договора, постоянно здесь присутствовать в том виде, в каком они захотят. Захотят увеличить контингент, уменьшить, экспертов прислать, не прислать. И в рамках этого всего процесса мы как бы постоянно даем возможность им использовать нашу территорию, нашу страну, для того, чтобы здесь размещать с границей Российской Федерации ту часть военного присутствия, какой они считают нужным. Вот. Теперь, что касается, вот как сказал Федор, мы хотим и нам могут предоставить. Ну ведь сейчас приезжал Блинкен, приезжала Нуланд. Они же четко дали понять, что сейчас этот вопрос вообще не стоит. Вам нужно заниматься реформами, вам нужно заниматься борьбой с коррупцией, вам нужно заниматься судебной реформой. Вот что было сказано по этому приезду. Я думаю, там еще много чего было сказано, то, чего мы не знаем, но там это касалось, давайте, наверное, про все, что вы сказали, Коболєва так, послухаємо далее. Тепер Федір. От скажіть, будь ласка, ну немає наміру сьогодні у членів НАТО долучати Україну. Я вже не говорю про воєнний конфлікт. Дивіться, тут треба розуміти, що НАТО було утворено в 49-му році. Це окремий міжнародний договір, який складається всього-навсього з 14 статей, з яких змістовними є статей, напевно, 7 взагалі, чи 8. Решта це такі додаткові. І тут ключова проблема полягає в тому, що будь-яка нова можливість для участі у НАТО має бути одностайно схвалена всіма 29 країнами НАТО на сьогоднішній день. Але ж Олександр зазначив, що і так у нас таке дуже тісне співробітництво, навіть ну майже вже члени. Тут я хотів би деякі уточнення сказати, що Україна дала дозвіл на будівництво військових баз для країн НАТО. Це абсолютно неправильно, тому що на даний момент в Конституції України є пряма заборона на це, і відповідно жодна влада не може піти на пряме порушення Конституції. Те, що перебувають контингенти Збройних сил, це так, відбувають спільні навчання, і це, знаєте, це дуже позитивний для України момент, тому що якби дійсно в 2008 році, коли були такі досить інтенсивні перемовини про можливе членство в НАТО, Україну хоча б надали, і Грузії також, надали план дій щодо членства, то я думаю, що і територіальна цілісність України на сьогоднішній день була б збережена, і не було б такої напруги фактично в центрі Європи. Тому, звичайно, для нас безсумнівно НАТО треба. Я взагалі не бачу іншої альтернативи для забезпечення безпеки, колективної безпеки нашої держави. Для в Альянсу, власне, я думаю, також Україна є таким ну, достатньо потужним майбутнім членом, яка здатна протистояти, в тому числі російській агресії, російській загрозі на європейському континенті. Тому я думаю, що навіть вчорашні, сьогоднішні ті події, які відбувалися, оцей саміт країн дев'ятки Бухарестської, він чітко підтвердив, що на східних кордонах треба активізувати діяльність НАТО, а це опосередковано означає, що треба і Україну долучати до цієї системи колективної безпеки. Коли я говорив о базах, я прекрасно розумів, що в Конституції написано. Но наша власть обходит статьи Конституции. Что она делает? Она не разрешает дополнительное строительство отдельных баз для НАТО. Она на наших базах, которые уже существуют, дает возможность инвестировать и развивать их по стандартам НАТО и увеличивать, усиливать и так далее. Как пример, это база в Очакове, в которую сейчас Великобритания должна вложить определенные средства, не свои, конечно, а кредитные, которые мы возьмем в кредит у них же, у великобританцев, для того, чтобы вложить их в нашу так называемую базу в Очакове. И такие базы будут развиваться и по другим областям. Но вот. Это же мы поэтому наближаемся до стандартов НАТО, я так понимаю. Я разумею. Не знаю, к чему мы наближаемся. Я хочу напомнить украинцам, что до 2014 года мы придерживались нейтрального статуса, именно того, что у нас прописано в Декларации независимости, которая была принята на референдуме Украины. И там четко сказано о нашем нейтральном статусе, внеблоковом. Это написано в нашей декларации. И до 2014 года, пока не пришла власть путем неконституционным к нашей в руководству страны, у нас не было проблем. У нас не забирал никто территории и не было никаких конфликтов. Поэтому связывать участие с НАТО или неучастие с конфликтной ситуацией, это все зависит только от того, кто сегодня руководит страной, какие он ставит задачи, как он умеет работать на внешнем векторе, в дипломатии и так далее. Поэтому у нас сейчас есть серьезная кадровая проблема в работе внешнего вектора, в дипломатическом нашем корпусе.
потому что то, что происходит, и то, что мы слышим на протяжении последних лет, вызывает, ну, по меньшей мере, удивление, потому что президент говорит одно, министр может говорить себе позволять другое, предыдущий министр в разнобой вообще говорил, каждый там глава офиса говорит одно, министр внешних связей другое и так далее. То есть, понимаете, взять только одну, только трехстороннюю эту группу и тех представителей, которые там сейчас представляют Украину, это уже говорит о многом. Поэтому тут надо четко понимать, давайте, что есть проблема. Ближче до наших громадян. Я вам скажу, що таке враження, що якось нагнічується обстановка така навіть воєнної загрози для України. Тому що наразі сьогодні тривають військові навчання в Естонії. Через два дні, 13 травня, почнуться військові навчання вже з боку Росії у Балтиці. Що відбувається? Це демонстрація м'язів чи що? Тому що ми тут знаходимося посередині цього конфлікту. І реально люди, ну, просто бояться. На превеликий жаль, ми маємо дійсно таку досить інтенсифікацію з боку Російської Федерації, нарощування оцієї військової присутності в безпосередній близькості до кордонів України. І навіть попри те, що заявили про відведення військ, відвели за великим рахунком всього-навсього декілька тисяч збройних сил, вояків Російської Федерації, тому що на сьогоднішній день, за даними наших розвідувальних співтовариств, біля кордонів України все ще залишається біля 100 тисяч особового складу Російської Федерації. Звичайно, це гра м'язами, це гра не лише демонстрація здатності силовими засобами вирішувати якісь проблеми внутрішньоросійські, але і демонстрація перед Заходом своєї рішучості. Так, в Естонії також Захід демонструє свої можливості, звичайно, чи не так? Звичайно, це є абсолютно адекватною реакцією країн НАТО на ту агресивну риторику Російської Федерації, яку вона дозволяє собі і у відношенні до, скажімо так, країн-членів НАТО, які межують з Російською Федерацією, і до по відношенню до України. Я хотів би відреагувати все-таки декілька слів на звинувачення в тому, що нібито наша зовнішня політика провальна. Я хочу якраз нагадати, що завдяки нашим зовнішньополітичним відомствам і безпосередньо Офісу Президента і Президенту ми уклали історичну угоду з Великою Британією. У нас перший візит державного секретаря на європейському континенті відбувся до України. І загалом на сьогоднішній день ми завдяки нашим дипломатичним зусиллям, можна я закінчу? Ну, нашим дипломатичним зусиллям ми маємо одностайну підтримку України і одностайне стримування на дипломатичному шляху. І якщо, не дай Бог, буде якесь загострення, я думаю, що іншим шляхом країна-агресора. І ще одне. В 2014 році те, що змінилася влада, не давало жодних юридичних підстав ні з точки зору внутрішнього законодавства, ні з точки зору міжнародного законодавства для агресії проти України. І після того, як в 2014 році відбувся Майдан, я хочу сказати, що у нас відбулися вже три парламентських кампанії і дві президентських. І це не заважає Російській Федерації звинувачувати, що у нас тут хунта чи фашисти. Хоча легітимність президента не викликає жодних запитань в жодних європейських демократичних країн, так само, як і легітимність нашого з вами парламенту, де ми представлені. Тому це все лише такі, знаєте, відмазки, простими словами говорячи, які оправдують агресію Російської Федерації. Це є неприпустимим. Діло в тому, що той великий договір з в Великобритании, который вы называете историческим, он по сути заключается в чем? Что Украина подписала договор, в котором мы берем у английских банков деньги для того, чтобы построить корабли на английских верфях. И за это мы должны заплатить 3 миллиарда и должны каждый год 286 миллионов платить денег. Вот это то, о чем мы сейчас подписались. А что там была за встреча? Мы не можем понимать, о чем еще договорились, потому что впервые в мире, в мировой практике, начальник службы разведки МИ-6 встречался один на один с президентом независимого государства, и мы не знаем, о чем они говорили. Поэтому впереди, может быть, мы что-то еще узнаем, насколько он исторический и о чем мы там договорились. Но пока мы, как страна, ничего особенного от этого контракта не получили. Когда-то мы получили подобные контракты при Петре Алексеевиче, когда мы покупали уголь в Америке, вот, паровозы в Америке. Наверное, это тоже исторические контракты. А это приблизительно такие же, но более масштабные по деньгам. Вот. Что касается внешней политики, ну, знаете, я вам так хочу сказать. Если бы у нас был какой-то прорыв в том, о чем вы, когда шли к власти, а самое ключевое – это мир,
то, что вы обещали выборцам своим, мы бы продвинулись хотя бы на вот столечко, если бы хотя бы немножко сейчас социальное положение тех людей, которые в приграничной зоне, улучшилось, если бы вы не дали сейчас 500 000 людей, не дали проголосовать за местную власть, та, которая голосовала за вас и за президента Зеленского. Вчера суд остановил решение ЦВК по поводу того, что вы запретили 500 000 людям выбрать свою власть на местных местах. Дальше, конечно, вы будете оспаривать это в Верховном суде, добиваться того, чтобы все равно донецкие и луганские приграничные зоны не голосовали. Вам сейчас это невыгодно. Но вот и вся прорывная политика, господа. Дайте, покажите мне, как вы мир сделали, покажите, как мы продвинулись. Тогда мы будем понимать. А то, что вы суды заменили РНБО и сейчас принимаете решение, кто виноват, кого арестовать и кого сделать контрабандистом за одну секунду. 13 человек, каких-то бизнесменов, лишены сейчас права пользоваться своим имуществом не без суда и следствия. Давайте это, все ж это таки интересно. Про НАТО. Я два слова еще. В Конотопе на прошлой неделе арестовали три года дали человеку за то, что он лайкал в Одноклассниках. Поэтому, знаете, про НАТО, это прекрасно у нас здесь все продвигается. Я вас слухала, думала, ви все ж таки самі повернетесь. Ми взагалі-то не можемо вступити в НАТО за існуючими правилами самого НАТО, тому що у нас конфлікт на сході України. Ви кажете, що нас все одно туди приймуть і немає ніякого значення. Ви знаєте, справа в тому, що прямої заборони на членство в НАТО в цьому договорі від 4 квітня 49-го року для таких випадків не існує. Це є таке, якби, пересторога, яка вже продукується. Це в уставі написано. Що? В уставі написано. В уставі чого? НАТО. Я говорю про договір про утворення НАТО. А в статуті є основна, основа юридична, це договір насамперед. Але, звичайно, є проблема те, що військовий конфлікт, і воно може суттєво загальмувати. Хоча, з іншого боку, ми зараз бачимо, що якраз риторика з боку багатьох наших партнерів, стратегічних партнерів, в тому числі Сполучених Штатів Америки, дозволяє сподіватися, що і на даному етапі, без глобального вирішення цього конфлікту, у нас є можливості стати членом НАТО або хоча б отримати план дій щодо членства. Федор, скажите, пожалуйста, вы реально верите в то, что Франция, Италия, Германия, другие страны Евросоюза готовы воевать за Украину? Вот вступить в военные действия с Российской Федерацией? Я реально верю в то, что сам факт членства... Я просто реально верю... Сам факт членства дозволит стримувати эти агрессивные дії с боку Российской Федерации. Нет. А вы думаете, есть такая думка, что, навпаки, эта тема, яка педалюється зараз, вона збуджує, навпаки, нашого північного сусіда? Вона, звичайно, збуджує, тому що Російська Федерація так само реагувала і на можливість членства в НАТО при Балтійській країні, вони зараз в НАТО, так само реагувала на Польщу, Польща в НАТО. До речі, ті 15 років, про які говорив пан Олександр, вони, знаєте, такі досить теж умовні, тому що ті країни, про які заявляли, які я щойно назвав, що вони ніколи не будуть в НАТО, вони вже тривалий час в НАТО. Тому я думаю, що Україна буде в НАТО, альтернативи я взагалі не бачу. Ну, все ж таки, отака ситуація, вона і лякає громадян, тому що там потужний альянс. З північної частини, не можна сказати, що не потужна країна із військовим своїм оборонним комплексом. І дуже хочеться, щоб ми не повторили, наприклад, балканський досвід. Ви не бачите в цьому ніяких схожих? Я не бачу в цьому ніяких схожих, скажімо так, сценаріїв, тому що в Балканах це особливий етнонаціональний і так далі чинник їхнього конфлікту. В Україні ми маємо чітку, однозначну агресію з боку Російської Федерації, яка всупереч всім міжнародним нормам порушила територіальну цілісність. І країни НАТО, вони би цього точно не допустили, а зараз вони всі зацікавлені, всі декларують про готовність відстоювати територіальну цілісність України, вірніше, про приверженість територіальної цілісності України в тих кордонах, в які вона існувала до російської агресії. А що произошло з Кіпром, там, коли Греція з Турцями, вони ж обе в НАТО? Так там що? Нічого, там остров не поділили? Ще не поділили. Там спокійне пересування йде між північною... Не захватив ніхто остров чий-то? А ви що, прихильник того, щоб Україна і Росія спільно управляли Кримом? Я задав вопрос. Скажите, пожалуйста, никто я вам не захватил? Там немає жодних проблем. Поэтому не говорите о том, что НАТО может разруливать такие вопросы. Схожий приклад, також маємо. Я просто наводжу. Мое мнение такое, приклад. Что, конечно, следующие выборы в Верховный Совет президента, они однозначно уберут эту монополию большинства на принятие решений.
много чего будет меняться. Поэтому сейчас особо на вот эту жвачку, которую нам дают жевать НАТО, жуем ее все время уже 15 лет. Она, знаете, когда людям не о чем больше говорить и нечего делать больше в этой стране, то есть коррупция, не нужно бороться, тарифы не нужно уменьшать, не нужно решать вопросы с гуманитарной политикой, которая нас разделяет. Нужно все время говорить о том, примите нас в НАТО, и у нас будет счастье. И вот мы должны с этим сейчас жить. Наверное, это и тот и есть уровень сегодняшней нашей внешней политики, внутренней политики в государстве, который нам вот сейчас вот так преподносится. Поэтому мы должны быть толерантными, спокойными ко всему, что происходит. Не обращать особо внимания на всю эту риторику агрессивную. Все впереди будет меняться. Украинцы сейчас, они вот именно показали, что такое наша гуманитарная политика. Вот сейчас на 9 мая 73% населения поддержали этот праздник как свой ключевой. Что бы они ни делали, как бы они ни позволяли радикалам давить, бить этих ветеранов, зиговать на улицах, все будет меняться на следующих выборах. Скажіть, будь ласка, все ж таки, повертаючись до загрози конфлікту, ми можемо очікувати таку загрозу? Скажімо так, загроза на даний момент нікуди не поділася, тому що і батальйонно-тактичних груп Російської Федерації біля безпосередніх кордонів України залишається дуже багато. Військова техніка відведена на ті відстані, які дозволяють швидко її повернути на позиції, тому виключати збройний конфлікт, звичайно, ми не можемо. Дивіться, от все ж таки іде нагнітання от саме воєнного конфлікту із тієї, з іншої сторони. А чи можливо якось вийти з цього процесу? Ну, там, демонстрації м'язів військових, там, і так далі. Може, ми можемо економічним чи якимось іншим шляхом вирішити конфлікти? Чому зараз навколо лунають думки про можливе військове втручання? Ну, чітка позиція українського керівництва української держави, президента і Верховної Ради, і Кабінету міністрів – не допустити в будь-якому випадку ескалації збройного конфлікту. І через режим тих самих санкцій з боку західних партнерів стримувати Російську Федерацію. І в тому числі президент зараз йдуть перемовини між Офісом президента України і адміністрацією президента Російської Федерації про зустріч президентів України і Росії. Я думаю, що альтернативи, як дипломатичним шляхом урегулювати цей конфлікт, точно немає. Причому і Росія зацікавлена. Ну, на даний момент я точно не бачу. І причому я думаю, що і Росія зацікавлена в тому, щоб цей конфлікт припинити. Тому що, незважаючи на те бахвальство, яке вони демонструють в публічній сфері, вони все-таки відчувають дуже суттєво цей санкційний тиск на свою економіку. І рівень життя громадян Російської Федерації, він суттєво погіршується. І якщо подивитися послання президента Російської Федерації до Державної Думи в минулому місяці, то ми там бачимо, що 90% – це внутрішні проблеми, в тому числі в соціальній сфері. Тому проблеми є. Я думаю, що спільними дипломатичними зусиллями, стримуючими чинниками санкційними, ми зможемо досягти домовленості про припинення цього збройного конфлікту і про відновлення територіальної цілісності України. Як тільки мова заходить про нашого північного сусіда, тут же у нас з'являються інші настрої щодо ставлення до членства НАТО навіть серед громадян. Зараз ви побачите соціологію, яку ми зібрали для вас. А я, Олександр, хочу вас, власне, спитати. Ви також вважаєте, що насправді військового конфлікту можна уникнути? Смотрите, це не здесь рішається. І від того, яка буде риторика у Федора или у Володимира Олександровича, мало що буде змінятися. Вопрос будет, сейчас уже стоит о чем вопрос. Будет ли Северный поток? От я тут вас перерву на кілька хвилин реклами. Ми повернемося після реклами на саме це питання. Не перемикайтеся. Ми продовжуємо наш ефір. Власне, сьогодні говоримо про НАТО та воєнні загрози. Восени над Україною, наприклад, пролітали конвертоплани НАТО. І тоді у соціальних мережах було багато здогадок і запитань, що це. Люди банально занепокоїлись. Лише після, за кілька годин, військові пояснили, що це все військові спільні навчання. Тому, відповідно, при слабкій інформаційній роботі людям складно зрозуміти, що наразі відбувається. Саме тому ми тут зібралися. Я хочу якось підвести підсумки. Я даю вам змогу завершити вашу думку, Олександре, будь ласка. Це такова. Вопрос агресії і можливості заходу якихось воєнних дій Російської Федерації, вони залежать не від того, як буде вести себе зараз Україна. Вопрос касається зараз таких моментів, як Северний поток,
и того узла энергетического нефтяного, который находится на, в Иране и Сирии. Вот основное, что будет решаться между Байденом и Путиным на той встрече, которая у них запланирована. Плюс большой бизнес-интерес в так называемой вот этой ситуации с потеплением. Тот форум, который будет проходить, саммит по этой проблеме, он стоит триллионов. Это большие деньги, это налогообложение на все традиционные энергоресурсы в мире со странами и так далее. Поэтому если Украина будет, то есть Россия будет участвовать во всем, а он уже дал добро, Путин, то он уже как бы дает, протягивает руку в этом бизнес-большом процессе. Теперь на фоне конфликта Соединенных Штатов и Китая, это объявлено сейчас Соединенными Штатами как ключевой проблемой, весь интерес их и целенаправленность военная будет настроена сюда. Для этого им нужно будет оторвать Россию от Китая. Поэтому впереди серьезные вопросы, которые будут стоять перед Байденом в плане решения их с Путиным. Теперь, что касается того, коротко, что касается того разговора, который может произойти по отношению к Украине. Смотрите, Северный поток, как только включается, мы теряем свою трубу. Но... Значит, после этого мы теряем геополитический интерес для Евросоюза. Поэтому нам очень важно остановить Северный поток. Нам очень важно, чтобы Северный поток не включился. Це енергетичне питання, ми окремо про нього скажемо. Да. Мені дуже приємно, що пан Качний, як представник опозиційної платформи «За життя», чітко в ефірі такого потужного каналу заявив, що не в Україні приймає це рішення про припинення війни, а отже в нас є чітке розуміння і опозиційну платформу «За життя», що в нас має місце зовнішня агресія Російської Федерації, яка напала на Україну. І Україна на сьогоднішній день має унікальний шанс залучити цю дуже потужну міжнародну підтримку для того, щоб здобути максимальну перевагу від членства в НАТО. На цій позитивній ноті ми закінчуємо, на жаль, сьогоднішню нашу програму. Дивіться нас, ми намагалися дуже коротко розібрати дуже складне питання. Дивіться нас наступного разу, буде ще цікавіше.